Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Андрій Усов. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. Сплив 30-денний термін, передбачений законом на збір підписів за відставку міського голови за народною ініціативою. Скільки херсонців висловилися за відставку чинного мера Володимира Миколаєнка? Керівнику видання РІА Новості Україна Кирилу Вишинському продовжили термін тримання під вартою на місяць до 27 січня 2019-го. Таке рішення Херсонського міського суду. А зараз про це та інше детальніше. Сплив 30-денний термін, передбачений законом на збір підписів за відставку міського голови за народною ініціативою. Скільки херсонців висловилися за відставку чинного мера Володимира Миколаєнка, члени ініціативної групи розказали журналістам. Був транспортний колапс, був мітинг громадськості, де виявилось дуже багато негарних моментів, те, що і схему 8 гривень пролунала, організував наш мер, пролунала на камеру відповідальна від заступника директора Корнецький. І те, що мер дав багато обіцянок на тому ж мітингу, що буде проїзд по 4, вирішить проблему, але не вирішив. І після цього просто громадськість, ну, єдине, як вона могла відреагувати, це вимагати відставки мера. І ми спробували, оскільки він сам добровільно не погодився на неї піти, то ми оголосили народну ініціативу, тобто спробували зробити це законодавчим шляхом, за процедурою, прописаною законом. За законом, ініціативна група має зібрати підписів за відставку міського голови більше, ніж він набрав голосів на виборах. На сьогоднішній день ми зібрали 21 324 підписи. Це більше половини від необхідної кількості підписів. Ми вважаємо, що ці 21 тисяча людей, які поставили свої підписи, це такий дуже важливий тривожний дзвіночок саме для місцевої влади. Бо на минулих виборах за міського голову проголосувало 37 тисяч херсонців. На сьогоднішній день більше ніж 21 тисяча висловили свою незгоду і висловили те, що вони хочуть, щоб мер пішов у відставку. Збирали підписи за відставку міського голови 60 членів ініціативної групи. Деяких людей зупинило надавати персональні дані, а це паспорт, місце проживання. Також побоювались надавати і підписувати, це робітники бюджетної сфери. І вони бояться репресій, тому що працюють на владу, це теж зупиняло людей. І ще тормозило наш процес збору підписів, це оголошений військовий стан. Спочатку ми самі теж не знали першу неділю, що ми можемо, що ми не можемо. Це теж ми трошки часу втратили на це. Нагадаю, збір підписів за відставку Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка розпочали 24 листопада. На плакаті напис «Миколаєнка у відставку». У кожного, хто прийшов на захід, свої питання до міського голови. Я за відставку, він нічого не зробив для міста. Нічого. Ось у мене в селищі Склотара немає освітлення, нема аптеки, нема школи, асфальту, нічого, все відсутнє. Ми живемо як перші люди, як першопобутові люди живемо. Він довів місто Херсон до транспортного колапсу, а так ще у нього є і другі недоліки. Я вчора столкнулася з таким питанням, що пішла отримати безкоштовні ліки, оказується, вже не одна аптека не відпускає безкоштовні ліки, бо мер не забезпечив аптеки фінансуванням. То тепер прекратили. Оце хіба такий мер, він хіба вболіває за людей? Чоловік створив вокруг себе таку атмосферу. Людина створила навколо себе таку атмосферу. Зібрав людей, які практично не займаються містом. Процвітає корупція. У нас є група, яка бореться з корупцією в ОСББ. Ми вже не один рік це робимо. Міській владі начхати. Вони ставлять туди своїх людей, ті грабують населення. Ті набирають дома
і грабять населення. Вопрос наболевший номер один. Питання наболіле. Номер один стосується транспорту і маршруток. Наші діти зранку не можуть дістатися до школи нормальним шляхом. Транспорту не вистачає. Чому моя дитина повинна вставати о 6 ранку, виходить о 6:30 на зупинку? О 7 він вже в школі. І годину чекає, коли почнуться уроки. Тобто в годину пік наші діти не можуть виїхати належним чином. І за що підвищується тариф? За автобуси, яких немає? Хто за те, щоб відкрити наші збори, прошу підняти руку. Хто за? Хто проти? Ми зв'язалися із прес-службою Херсонської міської ради. Її працівниця Інна Зелена повідомила, що міський голова сьогодні у відрядженні. Ми поцікавимося Володимира Миколаєнка, як він ставиться до цієї ситуації. Тільки він повернеться до Херсона. Керівнику видання РІА Новості України Кирилу Вишинському продовжили термін тримання під вартою на місяць до 27 січня 2019-го. Таке рішення Херсонського міського суду. Подробиці далі у сюжеті. Кирила Вишинського привезли до суду об 11 годині. Розглядали клопотання про продовження запобіжного заходу суддя Галина Радченко. Адвокат Андрій Доманський просив відпустити Вишинського під його особисту відповідальність. До людини як особистості, так, яку знаю як сім'янина, яку я знаю в першу чергу як людину, яка є фахівця в своїй галузі. В разі, якщо буде судом задоволена дана моя заява і те, що повинен забезпечувати виконання всіх вимог щодо, по-перше, цієї явки і дотримання всіх тих процесуальних норм, які передбачені керівна працівним кодексом. Хочу зазначити, що паспорти всі були вивчені, що стосується проживання і інше, то в даному випадку можу забезпечити в тому числі і проживання в умовах, тобто є в квартирі. Прокуратура Автономної Республіки Крим наполягає на продовженні терміну тримання під вартою на 50 діб. Прокурор Валерій Хараїв говорить, що підсудний може переховуватися від слідства. Він є громадянином як України, так і Російської Федерації. Має широкі коло зв'язків з посадовими особами та громадськими діячами з числа громадян Російської Федерації. Він може переховуватися за органом досудового розслідування або суду на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України, або на території російських дипломатичних установ, які розташовані в Україні. Сам Вишинський усі звинувачення відкидає. Під час судового засідання він звернувся до канцлерки Німеччини Ангели Меркель з проханням надати йому правовий захист. Тому я хочу зараз ще раз звернутися до госпожі Меркель, в тому числі к... Я хочу звернутися до пані Меркель, а також до посольства Німеччини з проханням взяти участь у захисті мене, моєї долі від свавілля правосуддя в Україні. Слідчі дії, які тягнуться кілька місяців, на мою думку, мають надуманий характер. Багато місяців, на мій погляд, носять абсолютно надуманий характер. Суддя частково задовольнила клопотання прокурора. Те, що суддя враховує, що підозрюваний має подвійне громадянство, тобто може безперешкодно виїхати на територію Російської Федерації. Крім того, згідно вимог частини 1 і 2 статті 180 КПК України, наявність одного поручителя може бути визнана достатньою лише в тому разі, коли ним є особа, яка заслуговує на особливу довіру. До зобов'язання Доманським не надано підтвердження того, що він користується авторитетом у суспільстві та раніше належним чином виконував роль поручителя. Андрій Доманський сказав, що сторона захисту оскаржуватиме сьогоднішнє рішення. Анатон Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Нагадаю, Кирила Вишинського, керівника порталу РІА Новості Україна, звинувачують у державній зраді. 15 травня в офісі та вдома у Вишинського провели обшуки. Підозрюваного затримали. 17 травня суд заарештував його. У Херсоні відбулось перше засідання штабу протидії булінгу. До його складу увійшли представники обласного управління юстиції, патрульної та нацполіції, міського управління освіти, служби у справах дітей, філії Центру пробації в області. Протибулінговий штаб на Херсонщині – перший і єдиний в Україні. Про що говорили сьогодні у наступному сюжеті.
Найперше завдання, на мій погляд і на глибоке переконання діяльності штабу, полягає в тому, щоб в одному місці в один час зібрати всіх суб'єктів цих правовідносин, учасників, тих, хто цим, зрештою, хто виконує свої повноваження в протидії булінгу, цькуванню, задля того, щоб обговорити якнайшвидше і випрацювати найбільш ефективний механізм по протидії. 18 грудня цього року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, цькуванню. За проголосували 228 народних депутатів. Закон передали на підпис президенту. Він набирає чинності з наступного дня після його опублікування. Перший і єдиний в Україні антибулінговий штаб створено на Херсонщині для виявлення булінгу та його попередження. Ми вирішили, що одним із ефективних методів боротьби з булінгом буде створення такого штабу, де ми зможемо на одній платформі всі разом працювати з цією проблемою, а саме головне завдання наше – попереджати виникнення такого явища і, як на мене, завдання наше – виявляти таке явище, тому що булінг є. Булінг – це форма насильства у вигляді цькування, насмішок, дезорієнтації дитини. Насмішки можуть бути і в соціальних мережах. Це чіпляння до дитини і приниження. Щодо кваліфікації цього виду правопорушення, ми його зараз не можемо кваліфікувати, тому що закон ще не в дії. Нещодавно нашим управлінням було запущено всеукраїнський проєкт «Шкільний офіцер поліції» і шкільні офіцери поліції, які закріплені за школами міста, проводять саме заняття по цій темі. І не тільки заняття проводять з дітьми, але і виступають на батьківських зборах, розповідають, що таке булінг, які бувають види булінгу. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Ми зв'язалися з директорами кількох херсонських шкіл, щоб запитати, що вони думають стосовно розпочатих заходів з протидії булінгу. Ця тема не надумана, вона дійсно існує. І я маю надію, вискажу загальну думку, вона існує майже в кожній школі. І в нашій школі ми ведемо велику профілактичну роботу, як з батьками, з учнями, і з вчителями теж, бо булінг буває з різного боку. Психологічна служба школи дуже допомагає нам в цій справі. Ми зараз зробили клуб медіатори, це діти, які вирішують конфлікти, спробують вирішити конфлікти за допомогою дорослих, тобто практичного психолога, спробують вирішити самі конфлікти, які на початку ще виникають. Тому я дуже сподіваюся, що у нас не дійде до таких подій, коли всі будуть бігти до юристів, і ми будемо в наших навчальних закладах спільно з дітьми спочатку вирішувати, що таке є справді булінг, ми визначимося. І я сподіваюся, що таких випадків буде якомога менше. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал у Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А наступні таврійські новини о 20:40. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі без істотних опадів, в день невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла. В день від 1 до 6 тепла. По Херсону вночі 0-2, в день плюс 2-4.